Сьогодні говоримо про терміни дії програми QAID, яка дозволяє українцям та їхнім родинам переїжджати до Канади за візами тимчасового проживання, що дає їм право працювати та навчатися протягом 3 років. Нагадаю, що програма QAID створена для українців, які постраждали від російського вторгнення, надаючи їм можливість подати заявку до 15 липня 2023 року. Уряд Канади подовжив термін для в'їзду в Канаду до 31 березня 2024 року для існуючих власників QAID. Наталя Цера, адвокатка з імміграції, говорить, що після 31 березня цього року програма QAID припиняє свою дію. І повертаються всі правила в'їзду до Канади, які існували до введення цієї програми. Вас впустять як туриста, якщо в паспорті стоїть гостьова віза або туристична. Якщо ж стояла колись робоча віза, впустять по робочій, студентська по студентській. Тобто вас будуть впускати по існуючій візі і не будуть видавати ніяких дозволів додаткових на кордоні, при перетині кордону з Канадою, тобто це, як правило, в аеропорту. От і все, повертаються попередні правила і більше не будуть видавати на кордоні дозволів на роботу чи visitor visas по програмі QAID. Як зазначено на сайті уряду Канади, люди, які приїхали до Канади за програмою QAID і бажають подовжити або змінити свій статус, повинні подати заявки до 31 березня цього року. Наталя підкреслила, що після цієї дати буде запізно. Метод подачі подібної заявки електронний, ні в якому разі не паперовий. Потрібно створити додатковий кабінет, якщо у вас його ще немає. Називається на англійській мові GC Key, по-французьки La Clé GC. Ви створюєте новий кабінет, тобто це не той самий кабінет, з якого ви подавались на QAID, і слідуєте уважно всім інструкціям, які дуже стисло, чітко і гарно розміщені на офіційному сайті імміграції Канади, тобто IRCC, ERCC. Заходьте на сайт імміграції Канади, вибирайте Україна, вас запитують, чи ви тут по QAID, ви пишете так, і вам дає зразу відповідь система, що ви маєте право податись, залишитись в Канаді довше. Слідуйте всім інструкціям, дуже чітко розписано, що прикласти і що саме треба вказати в основному пункті анкети. Тобто в анкеті буде пункт, назва вашої посади в Канаді, ким ви будете працювати. Я зараз говорю про подовження дозволу на роботу. В цьому пункті ви не будете писати, що я буду працювати слюсарем, чи вчителем, чи кухарем. Ви будете писати «Україна 2022», «Ukraine 2022». І також слідуйте подальшим інструкціям, які містяться на сайті. Заявка безкоштовна. Включити туди можна буде і вашу подружжя, тобто дружину чоловіка, і ваших дітей, і попросити їм також залишитись довше в Канаді на тому статусі, на якому вони сьогодні перебувають. Як правило, це статус візитора, visitor у діточок. Наталя говорить, що в українців, які працюють або навчаються, подавши подібні заявки, з'явиться додатковий час для удосконалення мов, щоб далі подаватися на імміграційний процес в певній провінції. Я вас захочу відвідати сайт імміграції Квебек і подивитися, що в нас відбулося, які зміни відбулися у бальній програмі «Travailleurs qualifiés du Québec». Програма ж «Programme d'expérience québécoise» в Квебеку не зазнала ніяких суттєвих змін для тих, хто працює. Тому ті, хто планував по ній подаватись, у вас, якщо була кваліфікована робота, і ви продовжуєте працювати, просто готуйтеся до складення тестів мовних і подавайтеся вже, коли ви відпрацювали 2 роки по нашій простенькій, доступній програмі «Programme d'expérience québécoise», яка, до речі, не має вікових лімітів. Будь-якому віці ми можемо подаватись. Дивлячись від коду вашої професії, який ми визначаємо через систему NOC, National Occupational Classification, дивлячись від коду вашої професії, ви визначаєте свою програму. В тих, кого рівень кваліфікації роботи 0123, має право подаватись по спрощеній програмі PEQ, Programme d'expérience québécoise або PEC,
ті ж кандидати, хто працює на низькокваліфікованій роботі, четверта або п'ята, я рекомендую вам прорахувати ваші бали через калькуляторіс Дюміфі, яка прораховує бали, поспілкуватися з роботодавцем, чи зроблять вам офер валіде, і також не розпачуватись, якщо не вистачає балів, хтось може бути в віці такому, що балів маловато отримує, оскільки по бальній програмі у листопаді 2024 року відбудеться дуже багато змін, дуже багато новин, нового, і треба буде знов-таки звернутися до сайту в листопаді і подивитись, кого уряд провінційний від МІФІ обирає з низькокваліфікованих іммігрантів. Подивитись на les rounds d'invitation, тобто rounds of invitation, кого саме відбирають, які бальні вимоги, оскільки дуже серйозні зміни відбуваються в цій бальній програмі, починаючи з листопаду. Постанова вже війшла в силу, але відстрочений вхід у дію змін по цій бальній програмі до листопада 2024 року. Те, що вже вступило в дію, це вимога скласти іспит французької мови на B2 основному апліканту, незалежно від місця проживання і роботи в Квебеку. Тобто і ті, хто працює в Монреалі, і ті, хто працює за межами Монреаля, вже всі, абсолютно всі, із січня цього року повинні будуть складати тест мови на рівень B2. В листопаді 2024 року будуть певні спрощення по рівню мови для тих, хто працює на низькокваліфікованій роботі, знизять його на B1. Так що дуже багато цікавих змін, я вас запрошую з ними ознайомитись. Наталя також зауважила, що є велика різниця, в якій провінції Канади відбувається подача заявок. Ті з нас, хто проживає в провінції Квебек, ви не повинні подаватись по програмі «Експрес-центрі». Якщо ви подастеся, у вас буде відмова або ви будете вимушені покинути нашу провінцію, переїхати в іншу. Ті ж громадяни України, які тимчасово працюють в інших провінціях, ви маєте доступ до ваших провінційних програм та також до основної програми імміграції «Експрес-центрі», яка однакова незалежно від провінції. Ще одну важливу дату зазначила Наталя – 31 березня 2025 року. Останній день, коли українці та члени їхніх родин, які тимчасово перебувають в Канаді, можуть скористатися послугами поселення. Це означає, що всі існуючі доплати, які зараз уряд і федеральний, і квебекський платить українцям по програмі КОЕД, будуть припинені. За словами Наталі, у випадку, коли термін дії закордонного паспорту от-от закінчиться, треба негайно подовжувати його термін. Тобто потрібно зв'язатись з нашим посольством і організувати подачі нового паспорту або поставити штамп про подовження дії паспорту. І той випадок підходить для федерального уряду з метою подачі на подовження статусу. Виходить так, що якщо у вас не виходить подовжити дію паспорту до 31 березня цього року, а він от-от закінчується, наприклад, кінець цього року календарного, ви не можете подаватись, на жаль, по цій програмі до 31 березня попросити тут залишитись довше. Тому просіть всім іншим членам вашої родини на подовження статусу, коли вони його отримують, а у вас буде вже подовжений або новий паспорт, тоді ви подасте заявку тільки на ту особу, в якої з'явився новий або подовжений паспорт, і попросите лишитися довше, базуючись на дозволі на роботу чи дозволі на навчання іншого члена вашої родини, щоб вся родина мала той самий термін. Але вже треба буде податись і проплатити послуги імміграційні збори. Тобто це вже буде не безкоштовно. Ось така моя особиста порада. Також минулої осені Канада відкрила тимчасову сімейну програму для іммігрантів QAID, щоб подати заявку на постійне проживання. Наталя говорить, що ця програма буде відкрита лише до 22 жовтня 2024 року. Хто може податись по ній? Це всі члени безпосередні, вся родина, дружина, дітки, але розширили навіть до сестри, брата і напівбратів та напівсестер, бабусь,
дідусів і внуків. Тобто програма відбулася така, що вона дещо розширена для в родинному плані. Якщо в звичайному розумінні цього слова, що таке возз'єднання сім'ї в імміграційному праві, воно стільки членів сім'ї не включає, воно, наприклад, не включає брата або сестру. Для українців же ця програма дозволила подаватись, якщо у вас є рідний брат або напівбрат, або сестра-напівсестра тут в Канаді, в яких є статус резидента незалежно від провінції. Не хвилюйтеся, де ця родина проживає, якщо ви в Квебеку, це не означає, що родина має проживати в Квебеку, вони можуть бути абсолютно в іншій провінції. Немає абсолютно ніякого значення. Подавайтеся і дуже обережно вибирайте вид програми, коли ви створюєте цю заявку, оскільки я особисто бачила помилку, яка комусь може коштувати дуже дорого, і люди не потраплять на цю програму. Не обирайте возз'єднання сім'ї, будь ласка. Так, ми думаємо про возз'єднання сім'ї, але це абсолютно інша програма. Вам треба шукати опцію на сайті, де вказано програму для України. Шукайте ключове слово «Україна». Як ви на нього потрапили, це та програма, у вас буде все гаразд, навіть якщо щось не так заповнено, імміграція вам напише, але дуже важливо податись по саме цій програмі для України, а не по возз'єднанню сім'ї. Друга категорія осіб, яка може податись, як це набагато рідше буває, але буває, Канада подумала про тих сімей, в яких чоловік не може покинути Україну, як ми всі знаємо, до певного віку не випускають з України. Для таких осіб також є можливість податись по цій програмі для українців, оскільки чоловік, який знаходиться в Україні, має рідного брата, чи мама, чи тата, чи будь-якого іншого члена сім'ї у Канаді, в яких є статус громадянина або резидента. Їх дружини з дітками можуть також податися по цій програмі і включити чоловіка, який знаходиться в Україні. І також можна подаватись тим, у кого чоловік пропав безвісти. Це також цікавий елемент програми. Він був саме розроблений для України. Наталя зазначила також, що подавати заявку можуть тільки ті члени родини, яким виповнилося 18 років. У мене були дуже часто запитання, чи можу я податись по цій програмі, якщо в мене дитина народилась тут уже в 22-му або в 23-му або 24-му році. На жаль, ні. Так, ці дітки, вони громадяни Канади, але вони не мають 18-ліття. А можна подаватись тільки через ту родину, якій уже виповнилось 18 років. Друзі, ви слухали розмову з Наталею Дзера, адвокаткою з імміграції, про терміни та умови дії програми QAAD, яка дозволяє українцям переїжджати до Канади або подовжувати своє перебування в країні. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» в Монреалі. Не забувайте підписуватись на наш канал і поширювати наші відео сторіс.